Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Півтори тисячі армійців під супровід оркестру марширували центральними вулицями міста. Так відзначили повернення додому з передової на сході України. Шостий день пошуків Віталія Груб'яка. У Козівському районі обшукали поле поблизу Золотої Слободи і ставок біля Козови. Наразі хлопця не знайшли. Діти з інвалідністю і пенсіонери дефілювали в одязі від тернопільських виробників під час інклюзивного показу мод. 44-ї окремої артилерійської бригади вийшли на марш «Хода мужності». В Тернополі близько 1500 армійців пройшли шеренгами під супровід військового оркестру. За словами пресофіцера 44-ї артбригади Юрія Кульпи, захід організували з нагоди виведення підрозділів 44-ї бригади із зони проведення операції об'єднаних сил. Діана Ярошенко розповість більше про це. Колона пройшла вулицею Крушельницької. Там військових зустріли учні тернопільських шкіл. Вони дарували армійцям цукерки. Тоді колона повернула на вулицю Грушевського. Військових зустрічали тернополяни. Серед них – полковник запасу Збройних сил Володимир Фаріончук. Треба віддавати шану тим людям, які захищають Україну, які борються за Україну, які люблять Україну, які шанують Україну, які мають в серці своєму Україну. Біля меморіальної стели поряд із пам'ятником Степану Бандері поклали квіти та вшанували бійців, які загинули під час російсько-української війни. Батько загиблого військового Віктора Гурніка Петро зустрічав 44-ту бригаду з прапором, на якому зображений портрет його сина. Ми дуже радісні, що вони повертаються живі, здорові і відстоюють честь нашої держави. Курсанти Тернопільського військового коледжу розгорнули 30-метровий прапор України. Вітаємо захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Я тут, тому що наші герої повернулися назад додому. Далі колона пройшла вулицею Замковою. Тоді Руською. І повернула на Миру. Там військових зустрічали студенти. Я тільки недавно випустилася з Національної академії сухопутних військ. І на службі всього лише 5-й місяць. Але вже встигла побувати в зоні ООС і от повернутися. Ми біля Палацу культури «Березіль». В ці хвилини військові 44-ї артилерійської бригади тут шикуються. В Березілі їх будуть нагороджувати. Нагородили 89 військовослужбовців, повідомила начальниця клубу військової частини Юлія Шкугра. Це нагороди від Збройних сил України, 44-ї окремої артилерійської бригади, Служби безпеки України, Тернопільської облдержадміністрації, обласної ради та міської ради. Молодший лейтенант Мар'ян Бандура отримав медаль від Тернопільської облдержадміністрації за службу Україні. Каже, служив понад рік. Всі ми забезпечені, все вистачає, майно видають, харчування, обмундирування, зброя, боєприпаси, все вистачає. Заступник командира 44-ї бригади Віктор Голодюк розповів, які підрозділи є в бригаді. 44-та окрема артилерійська бригада включає в себе і артилерійські дивізіони, і дивізіони артилерійської розвідки, і протитанкові артилерійські підрозділи. Це ті підрозділи, які наносять або вогневе враження, або ведуть розвідку, або, як в нашому випадку, готовності до виконання завдань. Повернулись точно всі, хто заходив з нами в зону операції об'єднаних сил. Ми не понесли втрат ні бойових, ні небойових. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артбригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа.
У полях від Козови до Золотої Слободи сьогодні шукала 15-річного Віктора Груб'яка. Це шостий день пошуків хлопця у Козівському районі. Віктор родом із села Золота Слобода, зник у ніч з 21 на 22 листопада. Рятувальники, поліцейські та кінологи пройшли близько 10 кілометрів і обстежили ставок поблизу Козови. Втім, хлопця не знайшли. Як це було, дивіться далі. Начальник оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби у області Віталій Осадчий проводить інструктаж для своєї групи. У ній близько 30 рятувальників, два поліцейських та кінолог. Ми рухаємося у цьому напрямку, в сторону Золотої Слободи, по північній, по південній стороні дороги. Нижчі дороги ми рухаємося в цю сторону, це наша ділянка. Поки що, да, до Золотої Слободи. Взагалі за день ми мали б звідси це все обстежити і дорозрахуватися прийтися. Це не багато, це 10 кілометрів. Вчора хлопці 18 бахнули. Також Віталій Осадчий розповів, на що треба звертати увагу під час пошуку хлопця. Листя непонятне, сміття якісь свіже викинути, дошки свіже викинуті, целофан і таке, що одяг виглядає неєстественно. Одяг, правильно, Петро Євгенович. Якщо вам попадаються по дорозі якісь овраги, ще щось таке, і там захаращено, то туди треба спуститися і уважно подивитися, щоб переконатися, що там дійсно нічого немає. О 10:30 рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Смуга пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку получаються. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака не візьме слід. Також рятувальники проламали лід на ставку поблизу Козови та обстежили водойму. Зараз близько 30 рятувальників разом з поліцейськими та кінологом прочісують поля від селища міського типу Козова до села Золота Слобода. За словами начальника оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби Віталія Осадчого, вони мають пройти близько 10 кілометрів. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили тива Рошоховець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайці, на села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали. Там такі стані є повалені. Ми що туди їздили, що перевертали. Дійшли одне за одним. Купа машин, 10 машин їхали. Вони приїздили, другі заразили на тому місці, бо шукали всюди. Туди, як на Бережане, на Козу, так на Бережане. Ніхто нічого. Все по селі ходили, питаємося людей в магазинах, продавців. Може, де до магазину зайшов, може, хто видів. Володимир Кошуба каже, спілкувався з хлопцями, які 21 листопада були разом з Віктором Груб'яком у будинку культури в селі Вівся. Та питалися, вони кажуть, ми не знаємо. Вони кажуть, він був з нами, а потім каже, я йду додому, каже, мені нікого не виділи. І де він каже, ще ми каже, так і не знаємо. І так їх не годно допитати. За словами голови Золотої Слободи Ігоря Мидла, сьогодні до пошуків хлопця долучилися близько 50 місцевих жителів. Сьогодні ще шукають в сторону Денисова, Веснівки, на звідки хутір Веснівка. Ми чого там шукали люди, і сьогодні знову пішли. І поліція там пішла, і люди пішли. А ще в Денисові є лісок, що той лісок пішли. Ішків пішли. Зараз у Золотослобідській школі працює координаційно-пошуковий штаб. Начальники груп поліцейських та рятувальників коментувати ситуацію про пошуки хлопця нам відмовилися. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Доки триватимуть пошуки хлопця та в яких населених пунктах його шукатимуть, наразі невідомо. Нагадаю, вчора шукали хлопця близько 350 людей. Востаннє Віктор Груб'як розмовляв із матір'ю опів на першу ночі 22 листопада. Потім зв'язку із хлопцем не було, розповіла його мати Оксана Груб'як. Ріст Віктора Груб'яка 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку і безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Тернопільський апеляційний суд відхилив клопотання одного із чотирьох обвинувачених у вбивстві колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка Олександра Закутнього. Наразі він перебуває у Чортківському СІЗО. У клопотанні обвинувачений просив звільнити його з-під варти під заставу або обрати інший пом'якшувальний захід. Інтереси Олександра Закутнього у суді представляв Сергій Чернов. Зміст апеляційної скарги на обвинувачений захист назвалися до того, що запобіжні заходи продовжуються автоматично, без обґрунтування належними доказами. Тяжкість кримінального правопорушення, в якому він обвинувачується, не може бути підставою для застосування найбільш суворого запобіжного заходу. Прошу задовольнити нашу апеляційну скаргу і винести якийсь інший запобіжний захід, або застава, або який ми могли б виконати, або взяти там якусь організацію, або ще хтось якийсь громадської організації на полупі, чи ще будь-який інший запобіжний захід, який не зберігає з суспільства. Подана апеляційна скарга на ухвалу суду про продовження строків тримання під вартою не підлягає до задоволення. Неодноразово з стороною захисту вказувалось на наявність і обґрунтованість клопотання, а відтак і ухвали суду першої інстанції лише тяжкістю. Це не відповідає дійсності. Просто навіть представленою ухвалою і мотивацією у ній. Керуючись статтями 404, 405, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу обвинуваченого Закутнього залишити без задоволення, а ухвалу Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 жовтня 2019 року щодо нього без змін. Ухвала остаточного оскарження не підлягає. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Сьогодні працівники новоствореної служби судової охорони приступили до роботи. Вони стежитимуть за громадським порядком у судах, при необхідності охоронятимуть суддів та їхніх родичів. Детальніше далі у сюжеті. Службу судової охорони очолив екс-керівник управління юстиції в області Едуард Кольцов. За його словами, зараз триває конкурсний відбір на службу. 31 працівник нашої служби вже склав присягу на вірність Україні. На даний час проводиться конкурсний відбір. 28-29 буде практичний етап. Що слід відмітити, що зараз на конкурс на одну посаду в середньому подаються 2-3 заявки. Це говорить про авторитет служби. Наші громадяни зацікавилися цією службою і готові вступати в наші ряди і бути з нами на варті правосуддя. Голова Тернопільського апеляційного суду Богдан Гірський розповів, раніше представників Феміди охороняла судова міліція «Грифон». Після її розформування судова служба залишилася без охорони. Далі за порядком в суді стежили представники Національної гвардії та поліції. А відтепер суд, який він очолює, охоронятиме нова служба. Створений новий державний орган служба судової охорони, яка саме в системі правосуддя створена. Я думаю, що вони з честю будуть виконувати покладені на них обов'язки. Вони виправдають довіру, яка була на них покладена з боку як держави, так і органів правосуддя. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.
Наразі працівники служби судової охорони стежитимуть за порядком у господарському та апеляційному судах області, а з 11-12 грудня вони почнуть охороняти також окружний адміністративний і Тернопільський міськрайонний суди, а також управління Державної судової адміністрації в Тернопільській області, розповів Едуард Кольцов. Нагадаю, 19 листопада 14 працівників обласного територіального управління служби судової охорони склали присягу. Це перший набір. Загалом в управлінні працюватиме 100 людей. Положення про службу судової охорони Вища рада правосуддя затвердила у квітні 2019-го. 15 жовтня Едуарда Кольцова призначили керівником обласного управління цієї служби. Із 2020 року служба судової охорони працюватиме у районах. Вона охоронятиме 15 судів, повідомила речниця Тернопільського апеляційного суду Жанна Попович. П'ять учасників із Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова і Тернополя долучилися до туристичного форуму «Тернопілля-2019». Захід розпочався об 11 годині в Українському домі «Перемога». Його організували на двох локаціях – це виставковий зал і дискусійна платформа. Це перший поверх Українського дому «Перемога». Тут організували виставкову залу, представники туристичних об'єктів та туристично-інформаційних центрів області представляють свої послуги. Також розповідають, як створити туристичний об'єкт, з чого він має складатися та як зробити, щоб він був впізнаваним. Ганна Павлюк представляє Кременецький ботанічний сад. Ми приїхали з старовинного містечка Кременець. Я представляю Кременецький ботанічний сад, один з найстаріших в Україні, який здавна називають садом Волинських Афін. Він є перлиною Волинського краю. Мандрівник і спелеолог Борис Гора прийшов на форум із котом на ім'я Бабай. Чоловік розповідає, чому відвідує захід. Це якраз один з тих варіантів, де от можна отримати якусь певну інформацію, контакти, зв'язки. Ну, а вже далі люди самі вирішують їхати і де відпочити чи якісь враження отримати. Працівниця національного заповідника замки Тернопілля Зоряна Мазуранчик приїхала із Баража, щоб представити 11 замків. Ведучим замком є Збарашницький замок, який розташований в місті Збаражі, замок князів Збаразьких 17 століття. От наша організація займається вивченням, популяризацією, реставрацією, музифікацією замків. Начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків розповідає, про що інформуватимуть спікери. Об'єднані територіальні громади зможуть дізнатися, що їм робити, як робити і до кого можна звернутися, щоб їм допомогли. Медичний туризм. Однозначно, що Тернопілля має великий потенціал і спільно з оздоровчим туризмом, медичним туризмом можна працювати дуже гарно. Це актова зала Українського дому «Перемога». Тут розповідають, як розвинути туризм у громаді. Голова Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко приїхала із Києва. Один вкладений в туризм долар дає на виході 7. Ми говорили про те, як на території, на певній території, наприклад, в громаді, розвинути туризм. Це називається кластерна методологія, це європейський досвід, це методологія створення кластеру. Якщо у вас на території громади є люди активні, які хочуть приймати гостей, вони повинні об'єднатися в команду однодумців і запропонувати туристу, наприклад, мені з Києва, комплексний туристичний продукт. Представниця Настасівської ОТГ Оксана Зазуляк приїхала, щоб дізнатись, як залучити туристів у свою громаду. У нас є дуже гарне зимове містечко, ілюмінація дуже красива, хатки такі під соломою, також вертеп там є такий різдвяний. І духовний комплекс Матір Божої. Ми хочемо розвивати, привабити туриста. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме форум 2 дні. Завтра він проходитиме у Кременці. Фінансують захід із фондів програм розвитку туризму в області та міжнародного співробітництва, із міського бюджету та міського туристично-інформаційного центру. Це 40 тисяч гривень. Перший туристичний форум Тернопілля в обласному центрі відбувся 28 листопада 2018-го. У 2017 році Тернопільщину відвідали 5 мільйонів туристів. У наступному році їхня кількість зросла на 1 мільйон. Про це розповів Ростислав Яцьків.
І другий інклюзивний показ мод відбувся у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. 44 учасники дефілювали в одязі від тернопільських виробників, які безкоштовно надали для показу. Організаторка заходу Ольга Гордієнко повідомила, 30 моделей – це діти з інвалідністю, ще 14 – пенсіонери, учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Це 18-річна Лідія Олійник. У неї синдром Дауна. Її робить зачіску перукарка Юлія Ганджа. У мене гарний настрій. Мені подобається зачіска. Я роблю локони пишні для об'єму красивого і підчеркування плаття, яке буде доречне. Робить макіяж вихованці Тернопільського обласного реабілітаційного центру 13-річній Марії Дровольській візажистка Оксана Бігун. Мені, звичайно, дуже подобається. Дуже гарні візажисти, дуже класно роблять. Все. Ми робили легкий макіяж, щоб виділяти очі з сцени. Дівчата дуже гарні. Волонтерка Ольга Катюк підбирає одяг учаснику показу мод Сергію Ткачуку. Одяг мені подобається. Підбирали досить довго, тому що, оскільки я займаюся плаванням, в мене довгі руки і широкі плечі, тому підібрати верхній одяг було досить важко. В загальному все подобається. Де по подіумі з 12-річним Максимом Бакальцем учасниця єднання поколінь Майя Черних. Максимко дуже позитивний хлопчик. Я вже другий рік відвідую цей інклюзивний показ і дуже хотіла цього року теж попасти. Дитина дуже чудова, він розмовляє, бачите, адекватний, йому це подобається. Я щаслива, що такі діти, що для таких дітей це створено. Це дуже хороше. Дуже круто. Дуже круто. Які в тебе емоції? Яскраві, дуже яскраві. 72-річний тернополян Євген Пижук 2 роки відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь», супроводжує Людмилу Матвійчук у дівчини ДЦП. У мене мрія, щоб стати моделлю і красиво. Я дуже радий, що я бачу захоплені усмішки дітей, і що ми їх провели. І от так, як моя Людочка, вона мріяла моделлю бути, і сьогодні вона була вже другий раз на показі. Тому дуже приємно. Про проєкт розповіла організаторка заходу Ольга Гордієнко. Мета заходу – це привернути увагу до того, що молоді люди з інвалідністю, вони мріють, і їхні мрії можуть здійснюватися. І сьогодні це є таким прикладом для інших, щоб не залишатися, мріяти далі і працювати з тим. Молодь, учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це Тернопільської спеціальної школи Тернопільської міської ради, молодь громадської організації «Бебіко». І ще сьогодні сюрпризом є слабочуючі дівчатка з школи, які дефілювали в моделях Оксани Чмеленко. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вперше інклюзивний показ мод провели 22 листопада у 2018 році. Тоді дефілювали 31 учасник. Зараз на відео ви бачите, як це було. І соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу проводяться тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координаторка соціальної ініціативи Ольга Гордієнко. Такі новини на сьогодні. Завтра о 7:30 інформаційний день з вами розпочинатиме Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора, лише хороших новин і до зустрічі на Суспільному.